Жуль Верн Навколо світу ЗА 80 днів. Розділ 9 Де Червоне море та Індійський океан сприяють планам містера Філеаса Фогга Відстань між Суецом і Аденом охоплює рівно 1310 миль. За умовами договору з компанією. Пароплави повинні проходити цей шлях за 138 годин. Монголія, котле якої працювали на повну потужність, мала прибути в Аден раніше встановленого терміну. Більшість пасажирів, що сіли в Бриндезі, пливли в Індію. Хтось прямував до Бомбея, хтось до Калькутти, але також через Бомбей. Бо відтоді як залізниця перетнула півострів Індостан, більше не було потреби огинати цей Серед пасажирів Монголії було багато цивільних чиновників і офіцерів усіх рангів. Одні з них служили у Британській армії, інші командували тубільними військами Сипаїв. Ті інші одержували величезну платню навіть тоді, коли права й обов'язки Ост-Індійської компанії перейшли до держави. Молодшим лейтенантам платили 7 тисяч франків, бригадирам 60 тисяч, генералам 100 тисяч. Загалом на Монголії було непогано. До товариства чиновників приєдналося кілька власників мільйонних статків, молодих англійців, які задумали вдалині від батьківщини заснувати нові торговельні підприємства. Скарбнича і довірена особа компанії, що за посадою майже прирівнювався до капітана, все влаштував на славу. За сніданком, за ланчем, за обідом і вечерею столи вгиналися від м'ясних страв і закусок. Які готували на судновій кухні. Пасажирки їх було небагато, двічі на день міняли туалети, слухали музику, і коли море сприяло, навіть танцювали. Та Червоне море, як усі довгі вузькі затоки, було примхливим і часто неспокійним. Коли вітер дув із боку Азії чи від берегів Африки, Монголію, що нагадувала довге веретено з гвинтом, несамовито гойдало. Тоді жінки ховалися в каютах, музика стихала, спів і танці припинялися. Тим часом, попри хитавицею шквали, пакетбот, не сповільнюючи ходу, мчав до бабель Мандибської протоки. Що робив у цей час Філеас Фок? Можливо, схвильований, він стежив за зміною вітрів, що заважали рухові судна, чи за бурхливими хвилями, що загрожували розламати пароплав. Чи зрештою уявляв собі всілякі аварії, що змусили б Монголію зайти в якийсь порт і цим дуже зашкодити його подорожі? Зовсім ні. У всякому разі, якщо в цього джентльмена і виникали думки про подібні несподіванки, він ніяк цього не виявляв він незмінно залишався безпристрасною людиною, таким самим незворушним членом реформ клубу якого не могли захопити зненацька ніякі події чи нещасні випадки. Він виглядав збудженим не більше за судновий хронометр рідко бував на палубі, мало цікавився Червоним морем, прославленим подіями перших століть історії людства. Він не виходив помилуватися прибережними містами, мальовничі силуети яких часом окреслювалися на обрії, він навіть не думав про небезпеки цієї арабської затоки. Про яку прадавні історики Страбон, Ареан, Артемідор, Едрисі згадують із жахом, і в яку мореплавці навіть не наважувалися заходити, не обезпечивши себе жертвоприношеннями? Що ж робив цей оригінал під час свого перебування на Монголії? По перше, він чотири рази на день їв, причому ні бічна, ні кільова хитавиця. Не могла завадити роботі його організму, цієї чудово налагодженої машини. По-друге, грав у віст. Так він знайшов азартних, як і сам партнерів то були збирач податків, що повертався до себе в Гоа, священник, преподобний Децимус Сміт, який прямував до Бомбея, і бригадний генерал Британської армії, що поспішав до свого корпусу в Бенаресі. Троє цих пасажирів мали таку саму пристрасть до вісту, як і містер Фок, і так само і зосереджені, вони годинами сиділи за картами. Щодо паспорту, то він уявлення не мав, що таке морська хвороба, він займав окрему каюту в носовій частині судна І до стоту, як його хазяїн, ні в року наминав. Не скажеш, що йому не подобалося подорожувати в таких умовах, він відчув смак цього життя. Чудова їжа, зручне помешкання, нові країни, до того ж він був цілком упевнений, що ця витівка завершиться в Бомбеї. Наступного дня після відбуття Суеца, вранці 10 жовтня, він дуже зрадів, забачивши того ввічливого джентльмена, до якого звернувся на набережній в Єгипті. Якщо я не помиляюся, заговорив до нього паспорту з люб'язною усмішкою. Це ви, містере, так охоче побули мені загіда в Суеці? І справді, відповів детектив, тепер і я вас упізнав. Ви слуга того дивака англійця. Саме так, містере. Фікс. Містере Фікс радий зустріти вас на кораблі. Далеко їдете? Як і ви у Бомбей? Чудово, а чи доводилось вам колись здійснювати цей маршрут? Кілька разів, відповів Фікс. Я агент компанії «Пенінсуляр». В такому разі ви знаєте Індію? Mm, так, процідив детектив, побоюючись бокнути зайвого. То чи цікава ця країна Індія? Надзвичайно цікава мечеті, мінарети, храми, факіри, пагоди, тигри, змії, баядерки. Слід сподіватися, ви матимете досталь часу, щоб ознайомитися з цією країною. Маю надію, містер Фікс. Міркуйте самі, не станеш людина при здоровому глузді все життя перескакувати з пароплава на поїзд і з поїзда на пароплав під тим приводом, що він здійснює навколосвітню подорож за 80 днів. Ні. Можете не сумніватися ця шалена гонитва закінчиться в бомбеї. А як почувається, містер Фок? запитав Фік з доволі природним тоном. Чудово, втім, як і я, їм, наче зголоднілий людожер. От що значить морське повітря. Я жодного разу не бачив вашого хазяїна на палубі. Він ніколи не виходить, йому не цікаво. А чи не здається вам, вельми шановний паспорту, що за цією горизвісною, навколосвітньою подорожжю криється щось, ну, скажімо, дипломатичне? Слово честі, містере Фікс, я нічого про це не знаю. І відверто кажучи, не дав би і півкрони, аби довідатися. Після цієї зустрічі паспорту і Фікс частенько спілкувалися. Поліцейський інспектор усіляко прагнув зблизитися зі слугою містера Фогга. Це могло стати йому в пригоді, тому він нерідко запрошував паспорту в бар Монголії і там частував його склянкою віски чи кухлем Елю. Наш приятель приймав це без церемоній і, щоб не залишатися в боргу, навзаєм пригощав містера Фікса якого вважав досить приємним джентльменом. Тим часом пакетбот швидко рухався вперед. 13 жовтня на горизонті замаячили околиці міста Мока, оточеного напівзруйнованими стінами, над якими здіймалися зелені фінікові пальми, а вдалині на схилах гір розкинулися великі плантації кавових дерев. Паспорту замиловано розглядав це славетне місто. Він вважав, що кільце напівзруйнованих стін і руїни вежі робили його подібним до величезної кавової чашки. Наступної ночі Монголія перетнула бабель мандепську протоку, що з арабською означає Брама Сліз. А наступного дня, 14 жовтня, судно підійшло до гавані Стимер пойнт біля північно-західної частини Аденського рейду. Тут пароплав мав знову поповнити запаси пального. Забезпечення пальним для пароплавних котлів у місцях, віддалених від його видобутку, важливе і складне завдання. Тільки компанія Peninsular щорічно витрачає на це 800 тисяч фунтів стерлінгів 20 мільйонів франків. Для цього доводиться будувати спеціальні склади в різних далеких портах, і ціна вугілля зростає до 80 франків за тонну. Монголії до Бомбея залишалося пройти ще 1650 миль, і щоб натопкати свої бункери, їй треба було затриматись у Стимерпойнті на дві години. Та ця затримка аж ніяк не могла позначитися на планах Філасафока. Вона була передбаченою. До того ж, замість ранку, 15 жовтня, Монголія прибула в Аден 14-го ввечері, отже, було виграно 15 годин. Містер Фок і його слуга зійшли на берег. Джентльмен пішов візувати свій паспорт, фікс Назар крався за ним. По виконанні формальності з візою Філеас Фок повернувся на корабель, аби продовжити партію вісту. Паспорту, як зазвичай, сновигав у юрбі сомалійців, баніанів, парсів, євреїв, арабів і європейців, з яких складалося 25 тисячне населення Адена. Він милувався укріпленнями, що уподібнюють це місто до Гібралтара Індійського океану, оглядав чудові водойми, які обслуговують англійські інженери через дві тисячі років після інженерів царя Соломона. Цікаво, цікаво, думав паспорту, повертаючись на пароплав. Я тепер розумію, що подорож річ недаремна, коли прагнеш побачити щось новеньке. О шостій годині вечора Монголія, розтинаючи гвинтовими лопатями хвилі Аденського рейду, вийшла в Індійський океан. За 168 годин вона мала подолати відстань між Аденом і Бомбеєм. Утім, їй сприяв Індійський океан. Увесь час дув північно-західний вітер, а вітрила допомагали паровим двигунам. Судного йдало менше. Гарно вбрані жінки знову повиходили на палубу. Наново почувся спів, почалися танці. Словом, подорож тривала за чудових умов, паспорту був у захваті від люб'язного попутника, якого в особі фікса послала йому доля. До полудня, в неділю 20 жовтня, стало видно індійський берег. За дві години на палубу Монголії піднявся лоцман, на обрії, на тлі неба вимальовувалися м'які обриси далеких пагорбів, згодом виразніше вирнули ряди пальм. У яких потопало місто. Пакетбот увійшов на рейд, утворений островами Солсет, Колаба, Елефанта, Бачер, і пів на п'яту пристав до набережної Бомбея. Фок тієї миті закінчував свій 33-й робер, під час якого йому і його партнерові завдяки сміливому маневру вдалося взяти 13 хабарів і завершити цю прекрасну подорож. Великим ШОЛОМом. Монголія мала бути в бомбеї тільки 22 жовтня, а прийшла 20-го. Отже, з моменту від'їзду з Лондона Філеас Фок зекономив два дні, що він методично занотував у свій маршрут у графу виграшів. Розділ 10. у якому паспорту щасливий, що відбувся лише втратою взуття. Усім відомо, що Індія цей величезний трикутник, вершина якого звернена на південь, а основа на північ, простягається на 1 мільйон 400 тисяч квадратних миль, густо заселених 180 мільйонами жителів. Спочатку британський уряд фактично володів лише частиною цієї неосяжної країни. Його представляли генерал-губернатор у Калькутті, губернатори в Мадрасі, Бомбеї, Бенгалії. Та віце-губернатор в Агрі. Та, власне, Британська Індія займала тоді площу лише 700 тисяч квадратних миль із населенням 100 чи 110 мільйонів осіб. Значна частина індійської території ще не перебувала під владою англійської королеви, тож у багатьох віддалених округах деякі жорстокі раджі користувалися цілковитою незалежністю. З 1756 року, коли було засноване перше англійське поселення на території нинішнього міста Мадрас, і до того, як спалахнуло грандіозне повстання Сипаїв, знаменита Ост-Індійська компанія була в цій країні всемогутньою. Поступово вона прибирала до рук різні провінції, купуючи їх у раджів на умовах щорічної ренти, яку досить часто навіть не виплачувала. Вона сама призначала генерал-губернатора. І усіх військових і цивільних чиновників. Але зараз компанії вже не існує, і всі англійські володіння в Індії підпорядковані безпосередньо владі англійської королеви. Зовнішній вигляд, смаки, етнографічні розбіжності півострова змінюються щодня. За старих часів подорож країною можна було здійснити пішки, верхи, у візку, паланкіні, кареті на спині людини. Тепер пароплави на великій швидкості перетинають Інд і Ганг, і залізниця, що йде через весь півострів Індостан і розгалужується в різних напрямках, з'єднує Бомбей із Калькутою. Відстань між ними потяг долає за три дні. Залізнична магістраль, що перетинає Індію, не утворює прямої лінії. Від Бомбея до Калькутти близько 1100 миль, і поїзд із середньою швидкістю проїхав би їх менше ніж за три дні. Але насправді ця відстань принаймні на третину збільшується внаслідок тих відхилень, які робить залізнична колія, піднімаючись на північ до Алахабаду. Ось найзначніші пункти великої індійської залізниці. Перетинаючи острів Бомбей, вона проходить через Солсет, перекидається на материк навпроти Тхана, перерізує гірський хребет західних гат. Повертає на північний схід до Бурханпура, проходить територією напівнезалежного князівства Бундельханд, потім піднімається на північ до Аллахабада, відхиляючись до сходу, зустрічається з Гангом поблизу Бенареса. трохи відходить від течії річки, спускається на південний схід до Бурдвану і французького міста Шандерна Гора і закінчується в Калькутті. О пів на п'яту пасажири Монголії висадилися в бомбеї. Поїзд на Калькуту відходив рівно о восьмій годині вечора. Попрощавшись зі своїми партнерами, містер Фолк залишив пакетбот і дав своєму слузі докладні розпорядження щодо певних покупок, не забувши попередити його, щоб до восьмої години він обов'язково був на вокзалі, а сам розміреним кроком, що відбував секунди, немов маятник астрономічного годинника. Попрямував до паспортного бюро. Що ж до визначних пам'яток бомбея, ратуші, розкішної бібліотеки, фортів, доків, бавовняного ринку, базару, мечетей, синагог, вірменських церков, чудової пагоди малабар гіл, прикрашеної двома багатокутними вежами, то він навіть і не подумав їх оглянути. Не позирнув він ні на дивовижні зразки архітектури в елефанті, ні на таємничі підземелля в південно-східній частині гавані, ні на печери Канхері на острові Солсет чудові пам'ятки буддійського зодчества. Його геть нічого не цікавило. Вийшовши з паспортного бюро, Філеас Фокс спокійно пройшов на вокзал і замовив собі обід. Серед усіх страв метро Дотель вважав за потрібне порекомендувати відвідувачеві чудове, як він висловився, фрикасе з місцевого кролика. Філас Фок довго куштував цю страву, ретельно пережовуючи, та, попри пряний соус, вона здалася йому огидною. Він дзвінком покликав метро Дотеля. Пане. мовив він, спрямувавши на нього пильний погляд. По вашому це кролик? Так, мій лорде. Нахабно відповів шахрай. Це кролик із джунглів. А цей кролик часом не нявкав, коли його забивали. Нявкав. Що ви, мілорде? Кролик, присягаюся вам. Не заприсягайтеся, холодно відказав містер Фок. Краще згадайте про ті часи, коли котів в Індії вважали священими тваринами. Гарні тоді були часи. Для котів, мілорде, мабуть, і для мандрівників. Зробивши це зауваження, містер Фок продовжував спокійно обідати. Детектив Фікс зійшов із Монголії слідом за містером Фогом і поспішив до директора бомбейської поліції. Він показав свої документи і розповів про покладений на нього обов'язок, а також про те, що він виявив злодія. Чи не одержали в Лондона ордер на арешт? Ні, не одержали. Втім, ордер відправлено після від'їзду Фога. І він міг іще не прибути в Бомбей. Фікс був дуже збентежений. Він спробував домогтися ордена на арешт містера Фога від начальника Бомбайської поліції. Той відмовив справа стосувалася лондонської поліції, і тільки вона могла видати законний припис на арешт. Таке суворе дотримання законності можна пояснити вдачею самих англійців, досить педантичних щодо недоторканості людської особистості. І для яких зазіхання на неї неприпустиме. Фікс більше не наполягав він зрозумів, що повинен скоритися і чекати на ордер, але вирішив пильнувати цього потайного шахрая під час його перебування в Бомбеї. Він не мав сумнівів, що Фог тут затримається. Такою ж думкою, як ми знаємо, був і паспорту, а за цей час ордер встигне прибути. Вислухавши накази свого хазяїна під час висадки з Монголії, паспорту зрозумів. У Бомбеї станеться те саме, що й у Суеції та Парижі. На цьому подорож не завершиться, а триватиме принаймні до Калькутти, а можливо, ще й далі. І він запитав себе, а що, коли містер Фок заклався не на жарт і мені паспорту, який мріяв про спокійне життя, справді доведеться об'їхати навколо світу за 80 днів. Придбавши сорочки і кілька пар шкарпеток, паспорту прогулювався вулицями Бомбея. Було людно. Поряд із європейцями всіх національностей траплялися перси в гостроварких капелюхах, баняни в круглих тюрбанах, сикхи в чотирикутних ковпаках, вірмени в довгополих халатах, парси у високих чорних шапках. Того дня було свято парсів або гебрів, які вважають себе прямими нащадками послідовників Заратустри. Це найзаповзятливіші, найцивілізованіші, найрозумніші. І водночас найсуворіші жителі Індії. До їхнього числа належать нині найбільш багаті негоціанти, уродженці Бомбея. Це свято було чимось на зразок релігійного карнавалу або ходи, що супроводилася різними видовищами. У ньому брали участь баядерки, закутані в рожевий газ, прикрашений золотими та срібними візерунками. Вони дуже вправно і з достоинством занцювали під звуки скрипок і барабанів. Що й казати? Паспорту дивився на цікаві церемонії, наче мала дитина, широко роззявивши рота. Все це було для нього дивовижею, все вражало його слух і зір. На його нещастя, цікавість затягла паспорту далі, ніж треба, це могло завадити філеасу Віфогу продовжити його подорож. Удосталь надивившись на парсів, паспорту попрямував до вокзалу. Дорогою йому трапилася неймовірної краси пагода, Малабар Гіл, і йому спало на думку оглянути її зсередини. Він не знав двох речей по перше, входити в деякі індуські пагоди християнам категорично заборонено, і по-друге, правовірні можуть увійти туди лише залишивши своє взуття біля порога. Слід зазначити, що і суто політичних міркувань англійський уряд змушує до найменших дрібниць поважати вірування індусів. І суворо карає всякого, хто ображає їхні релігійні почуття. Паспарту увійшов у пагоду, навіть не підозрюючи, що чинить злочин. Просто він, як турист, хотів помилуватися внутрішньою оздобою малабар гіла, ошатними прикрасами храму, виконаними у стилі брамінської архітектури. Аж ось його нагло повалили на священні плити підлоги три жарці з лютим вогнем в очах накинулися на паспорту. Зірвавши з нього черевики і шкарпетки, вони з дикими криками взялися щосили гамселити його. Сильний спритний француз миттю підхопився. Ударом кулака й купняком він збив із ніг двох супротивників, які заплуталися у своїх довгих одежах. Стрімко вибіг із пагоди і невдовзі відірвався від третього переслідувача, що гнався за ним, нацьковуючи при цьому юрбу. За п'ять хвилин до восьмої, всього лише за кілька митей до відправлення поїзда. З непокритою головою, бо соняш і без покупок, які він розхобив дорогою, паспорту прибіг на вокзал. Фікс був уже на пероні. Простеживши містера Фога до вокзалу, він зрозумів, що цей шахрай збирається від'їхати з бомбея. Фікс одразу вирішив супроводжувати його до Калькутти і, якщо знадобиться, далі. Паспорту не бачив Фікса, що тримався осторонь. Але той почув, як француз коротко розповів містрові Фогу про свої пригоди. Сподіваюся, з вами цього більше не трапиться, спокійно мовив філеас Фог, займаючи місце в одному з вагонів потяга. Бідолашний молодик, зніяковілий, босий, мовчки поплентався за своїм хазяїном. Фікс уже збирався увійти в сусідній вагон, як раптом його осяяла ще одна думка. Ні, сказав він собі. Я залишуся тут. Злочин скоєно на індійській території. Молодчик тепер у моїх руках. Цієї ж миті паротяг видав пронизливий свист і зник у нічній пітьмі. Розділ одинадцятий. У якому Філеас Фог за нечуваною ціною купує тварину для поїздки верхи. Поїзд від'їхав точно за графіком. Серед його пасажирів було кілька офіцерів, цивільних чиновників і торговців Опіумом та Індиго, яких справи спонукали відвідати східну частину країни. Паспорту їхав в одному купе зі своїм хазяїном. Навпроти них розмістився третій пасажир це був бригадний генерал сер Френсіс Кроморті, один із партнерів містера Фога у плаванні з Суеца Бомбей. Тепер він прямував до своєї військової частини, що розташовувалася на околиці Бенареса. Сера Френціса Кромарті, високого блондина, років 50, який відзначився під час останнього повстання Сипаїв, цілком справедливо можна вважати місцевим жителем. Він із юності жив в Індії, лише зрідка відвідуючи рідні місця. Генерал охоже розповів би багато цікавого про звичаї. Історію і державний устрій Індії, якби Фога це цікавило. Але наш джентельман ні про що не розпитував він не подорожував, він усе докладно занотовував то було вагоме тіло, що пролітало довкола земною орбітою, дотримуючись законів точної механіки. У цю хвилину містер Фок саме підраховував кількість годин, що спливли з часу його від'їзду з Лондона, і, звісно, став би потирати від задоволення руки, якби такий марний рух був властивий його натурі. Сер Френсіс Кромартів встиг зауважити у своєму попутникові великого оригінала, хоча мав змогу спостерігати за ним хіба під час картярської гри і пауз між роберами. Він запитував себе, чи доступні душі філа Сафога краса природи і високі почуття, чи має він щирі прагнення і чи б'ється людське серце під цією холодною оболонкою. Для нього все це поки що було загадкою. Жоден із оригіналів, яких бригадний генерал зустрічав у своєму житті, не був подібний до містера Фога, цього витвору точних наук. Філос Фок не приховував від сера Френсіса Кромартті мети своєї навколосвітньої подорожі і умов, за яких було укладено парі. Бригадний генерал сприйняв цей заклад лише як диватство, без жодної доцільності, якою розумна людина має керуватись у своїх вчинках. Витівка цього чудного джентльмена не могла принести ані якої користі ні йому, ні ближнім. Через годину після від'їзду з Бомбея потяг, пройшовши по мосту, перетнув острів Солсет і в'їхав на материк. Минувши станцію кальян, він праворуч залишив залізничну гілку, що через Кандалах і Пуну веде на південний схід Індії і незабаром досяг станції Павел. Проїхавши цей пункт, він попрямував до західних Гад, Розгалуженого гірського хребта з базальтовими ґрунтами, найвищі вершини цих гір, укриті густим лісом. Час від часу сер Френсіс Кромарці і Філа Асфок перекидалися словом. Укотре, намагаючись відновити бесіду, бригадний генерал сказав А кілька років тому, містере Фок, у цьому місці довелося б, ймовірно, затриматися, і це порушило б ваш маршрут. Чого б це, сер Френсіс? Бо колія обривалася біля підніжжя цих гір і далі доводилося продовжувати шлях у Паланкіні або верхи до станції Кандалах, що на протилежному схилі. Така затримка нітрохи не порушила б моїх планів, відповів містер Фок, я передбачав можливість певних перешкод. До речі, містер Фок, помітив бригадний генерал, ви ризикували потрапити в доволі кепську історію через пригоди цього парубійка. Паспорту, закутавши ноги в дорожню ковдру, міцно спав і гадки не маючи, що йдеться про його особу. Англійський уряд надзвичайно суворо й цілком справедливо окарає такі правопорушення, що ображають релігійні вірування індусів, провадив генерал. І якби вашого слугу впіймали? Що ж, якби його піймали, сер Френсіс, відповів містер Фок, то неодмінно покарали б. І він повернувся б на батьківщину. Тож я не розумію, як це могло б мене затримати. На цьому бесіда урвалася. За ніч поїзд перетнув хребет західних гат, прибув у насік і вранці, 21 жовтня, досягнув рівнини в області Кхандейш. Серед добре оброблених полів виднілися невеликі селища, де пагуди заміняли дзвіниці європейських церков. Численні річки й струмки, притоки годаварі зрошували цю родючу місцевість. Паспарту, прокинувшись, дивився у вікно і не міг повірити, що він перетинає Індію в потязі великої індійської півострівної залізниці. Це здавалося йому неправдоподібним, та це справді було так паротяг, яким керував машиніст англієць, і в паленищах якого горіло англійське вугілля. Викидав хмари диму на кавові дерева, що росли обабіч дороги, на плантації бавовни, мускатного горіху, гвоздикового дерева, червоного перцю. Струмені пари спіраллю обвивалися навколо пальм, між якими вимальовувалися неймовірної краси бунгало, віари, занедбані монастирі, і чарівні храми, прикрашені примхливим орнаментом. Характерним для індійської архітектури. Далі до самого обрію розкинулися непролазні джунглі з безлічу змій і тигрів, яких відлякував гуркіт поїзда, і врешті виднілися ліси, вирубані бабіч залізниці. Там ще були слони, які задумливим поглядом проводжали навіжений потяг. Уранці залишивши осторонь станцію Малегаом. Мандрівники минули цю лиховісну місцевість, яку нерідко зрошують кров'ю шанувальники богині Калі. Неподалік виднілася Еллора зі своїми чудовими пагодами. Вона височіла поблизу уславленого Ауренга Бада, колись столиці оскаженілого Ауренгзеба. Тепер це просто головне місто однієї з провінцій, відрізаних від королівства Нізам. Цією територією колись правив фаренгеа, вождь тугів, король душителів. Убивці, об'єднані ним у невловимі ватаги, душили кожного, хто траплявся на їхньому шляху, на честь богині, смерті, не проливаючи при цьому жодної краплини крові. Були часи, коли, копнувши землю в будь-якому місті, ви ризикували натрапити на труп задушеного. Британському урядові майже вдалося покласти край цим убивствам. Однак жахливе співтовариство Тугів діє і понині. О пів на першу дня потяг зупинився на станції Бурханпур, де паспорту зумів за величезні гроші роздобути пару місцевих туфель, розшитих фальшивими перлами, які він нап'яв із неприхованим задоволенням. Мандрівники нашвидку поснідали і рушили далі до станції Асургур. Частина шляху пролягала берегом річки Тапті, що впадає в кембейську затоку поблизу Сурата. Тут доречно згадати про ті думки, які вирували в голові паспорту. До приїзду в Бомбей він гадав і мав на це підстави, що саме в Бомбеї вся ця кампанія завершиться. Але тепер, коли потяг щодуху мчав Індією, у свідомості нашого парубчини відбувся переворот. У душі знову прокинулася жага до пригод, у ньому воскрес колишній потяг до фантазування. Тепер він усерйоз приймав плани свого хазяїна, повірив і в реальність навколосвітньої подорожі, і у те, що потрібно дотримати визначеного терміну. Його вже турбувала ймовірність запізнення і нещасних випадків, що можуть статися в дорозі. Він відчув себе зацікавленим у цьому парі. І тремтів от згадки, що напередодні мало не зіпсував справу своєю непрощенною неуважністю. Не такий флегмантичний, як містер Фок, він був схильний непокоїтися з будь якого приводу. Він згадував і перелічував попередні дні, проклинав зупинки поїзда, звинувачував його в повільності і подумки засуджував містера Фога за те, що той не пообіцяв премії машиністові. Наш молодий чоловік не розумів того, що поїзд не пакетбот і швидкість його суворо регламентована розкладом. До вечора вони зглибилися в ущелини Садпурський гір, що розділяють Кхандейш і Бундельханд. Уранці 22 жовтня, на запитання сера Френціса Кромарті, котра година, паспорту, поглянувши на свого годинника, відповів Третя година ночі. Насправді цей чудовий годинник, виставлений за Гринвіцьким меридіаном, що проходив приблизно на 77 градусів на захід, мав відставати і відставав на 4 години. Сар Френсіс Кромарті, виставивши свого годинника за місцевим часом, зробив паспорту таке саме зауваження, як і фікс. Він постарався пояснити йому, що годинника слід переводити з кожним новим меридіаном, і що коли рухатися весь час на схід. Тобто назустріч сонцю, після кожного пройденого градуса, дні стають на чотири хвилини корочі. Але все це було даремно, чи зрозумів упертюх хід думок бригадного генерала, невідомо, але, у всякому разі, він не перевів свого годинника і той продовжував показувати лондонський час. Утім, то була лише невинна примха, яка нікому не могла зашкодити. О восьмій годині ранку поїзд зупинився за 15 миль від станції Роталь, посеред широкої галявини, оточеної кількома бунгало і робітничими хижами. Кондуктор пройшов уздовж вагонів, повторюючи: Пасажири, виходьте, пасажири, виходьте. Філеас Фок поглянув на Френціса Кромарті, який, здавалося, не розумів, чим пояснюється несподівана зупинка на узліссі, серед тамариндових дерев і фінікових пальм. Паспарту, не менш здивований, вискочив із вагона, але прожогом повернувся, волаючи. «Колія закінчилася, хазяїне, що ви хочете цим сказати? запитав сер Френсі з Я хочу сказати, що поїзд далі не поїде. Бригадний генерал одразу ж вийшов із вагона. Філеасфок неквапом пішов слідом. Обидва подалися до кондуктора. Де ми знаходимося? поцікавився сер Френсіс скроморті. У селищі Кольбі, відповів кондуктор. Ми тут зупиняємося. Ясна річ, залізниця недобудована. Як недобудована, а так, залишається ще прокласти відрізок шляху миль з 50 до лахабада, звідти лінія прямує далі. Але ж у газетах повідомляли, що дорогу відкрита до самої Калькутти». Що поробиш, генерале, газети помилилися. А ви продаєте квитки від Бомбея до Калькутти, продовжував сер Френсіс кромарті, терпець якого вже почав уриватися. Так, відповів кондуктор. Але пасажири знають, що шлях від кольбі до лахабада їм треба долати власними силами. Сер Френсіс кромарті був розлючений. Паспорту охоче вклав би на місці ні в чому невинного кондуктора. Він не зважувався глянути на свого хазяїна. Сер Френсіс!» Спокійно сказав містер Фок. Якщо ваша ласка, ми пошукаємо якийсь спосіб дістатися до Аллахабада. «Містер Фок, ця затримка руйнує ваші плани? Ні, сер Френсіс, я передбачав її. Як? Ви знали, що дорога. Аж ніяк. Проте я знав, що рано чи пізно якась перешкода трапиться на моєму шляху. Нічого не втрачено. Я маю два дні про запас. Пароплави з Калькутти до Гонконга відходить 25 опівдня, сьогодні тільки 22. Ми прибудемо до Калькутти вчасно. Чи варто заперечувати, вислухавши таку впевнену відповідь? Спорудження залізниці справді зупинилося в цьому місті. Газети, як годинник, що поспішає, перечасно повідомили про відкриття лінії. Більшість пасажирів знали про недобудовану залізничну колію. Зійшовши з поїзда, вони швидко винайняли всі засоби пересування, що були в селищі чотирикулісні вози, візки, запряжені зебу, місцева порода биків, дорожні візки, схожі на пересувні багоди, паланкини, поні, усе ус розібрали. Містер Фок і сер Френсіс Кромарті, обнишпоривши все селище, повернулися ні з чим. Я піду пішки, сказав Філеас Фок. Паспорту, що саме підійшов до містера Фога, промовисто скривився, подивившись на свої чудові, але непридатні для тривалої ходьби туфлі. На щастя, він також розвідував транспортну ситуацію і тепер, трохи поміркувавши, оголосив про своє відкриття. Хазяїне, здається, я знайшов засіб пересування. Який? Слуна. Індус, що мешкає за сто років звідси, має слона. Що ж, ходімо подивимося на слона, відповів містер Фок. За п'ять хвилин Філеас Фок, сер Френсіс Кромарт і паспорту підійшли до хатини, поряд із якою була загорода з високим частоколом. У хатині жив селянин у загороді слон. На прохання товариства індусу вів містера Фога й обох його супутників до загону. Там вони побачили майже ручну тварину. Господар тренував його як бойового слона, а не як в'ючного. З цією метою він намагався змінити м'який від природи характер велетня і довести його до оскаженіння, що індійською називається муч. Цього досягають тим, що впродовж трьох місяців слона годують цукром і маслом. Такий режим, здавалося б, не може дати очікуваного результату, проте його успішно застосовують дресирувальники слонів. На щастя, для містера Фога тварину лише нещодавно посадили на таку дієту. Слон на ім'я Кіуні, як і всі його родичі, був здатний швидко й довго ходити. Через брак іншого транспортного засобу Філеас Фог вирішив скористатися саме цим. Але слони в Індії дорогі, бо щорік їх дедалі менша є. Для циркових змагань придатними вважають лише самців, тож вони велика рідкість. У неволі ці тварини досить рідко дають потомство, тому їх можна роздобути тільки на полюванні. Через те слонів у цій країні дбайливо оберігають, і коли містер Фок попросив індуса поступитися йому слоном, той рішуче відмовив: Фок наполягав і запропонував неймовірну ціну 10 фунтів стерлінгів за годину. Ні? 20 фунтів? Теж ні. 40 фунтів знову відмова. Паспарту підстрибував при кожному надвишку, але індус не поступався. Ціна була дуже гарною. Якщо вважати, що слон до Аллахабада йтиме 15 годин, то він заробить своєму господареві 600 фунтів стерлінгів. Фок без вагань запропонував індусові продати слона і назвав стартову ціну тисяча фунтів. Індус не хотів продавати. Ймовірно, проноза перечував гарно наживу. Сер Френсіс Кромарті відкликав містера Фога в бік і порадив йому добряче поміскувати, перш ніж накидати ціну. Філеас Фог пояснив своєму супутникові, що немає звички діяти нерозважливо, що на кону 20 тисяч фунтів, що слон йому конче потрібен і що він придбає його, навіть коли доведеться заплатити у 20 двадцятеро більше, ніж той коштує. Містер Фог повернувся до індуса, чиї маленькі оченята палали жадобою. І промовисто свідчили, що справа лише в ціні. Філеас Фок запропонував йому 1200 фунтів, потім півтори тисячі, потім 1800, нарешті дві тисячі. Паспорту зазвичай такий рум'яний лицей, аж сполотні від хвилювання. На двох тисячах індус здався. Присягаюся своїми черевиками. закричав паспорту. Нічогенька ціна за слонятину. Угоду було укладено, залишалося знайти провідника. Це вже було легше. Молодий парс із розумною фізіономією запропонував свої послуги. Містер Фок погодився, пообіцявши йому таку винагороду, що могла лише подвоїти його старання. Слона вивели й одразу осідлали. Парс досконало знав ремесло махута або курнака. Він покрив спину слона чимось на зразок попони і причепив з обох боків по досить незручному кошику. Філеас Фок заплатив індусові банківськими білетами, діставши їх із надр знаменитого дорожнього саквояжа. Паспорту здалося, що кожний папірець виймали у нього з бельбахів. Потім містер Фок запропонував серові Френці Сокромерті доставити його на станцію Аллахабад. Бригадний генерал погодився. Зайвий пасажир не міг стомити велетенську тварину. Провізію закупили в кольбі. Сер Френсіс Скромарті зайняв місце в одному кошику. Філеас Фок у другому. Паспорту сів на спину тварини між своїм хазяїном і бригадним генералом. Парс видерся слонові на шию. О 9 годині вони вирушили із селища, прямуючи до Аллахабада найкоротшим шляхом крізь густий пальмовий ліс. Далі буде. Чекаю на ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.